Президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна має право бити по території Росії за допомогою винищувачів F-16. Активно працюють авіація, безпілотники, ВСУ поки не зупиняють атаки, задіюють всі доступні резерви, підтягують средства ПВО і бронетехніку. Якщо відповідно до статті 51 статуту ООН ми хочемо допомогти Україні проти агресії і допомагаємо їй матеріальними постачаннями, а не безпосередньою участю у бойових діях, то це справа України, як використовувати цю зброю, зазначив чеський лідер. Якби не той факт, що Росія почала агресію і що вона вже давно вражає цілі на українській території, Україні не довелося б вражати жодної цілі в Росії, наголосив Павел. Той, у кого на руках головна карта, це кремлівський диктатор. Він може закінчити війну за одну ніч, додав Павел. А раніше міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський перед початком неформальної зустрічі голів МЗС Євросоюзу закликав союзників дозволити Україні бити по території Ефії за допомогою західної зброї. Ліпавський зазначив, що його країна, коли передає озброєння, не обмежує їх використання. Міністр оборони України Рустам Умєров вже завтра зустрінеться у Пентагоні зі своїм американським колегою Ллойдом Остіним. За словами Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону, варто очікувати, що сторони обговорять ситуацію на полі бою, зокрема, оновлення щодо Курської операції. Сінг також оголосила, що вже наступного тижня відбудеться чергове засідання контактної групи із обороною України. Зустріч запланована на базі «Рамштайн» у Німеччині. Подальша військова допомога Україні та зняття обмежень на використання західної зброї для ударів по військовим цілям в Росії були у фокусі неформального засідання міністрів закордонних справ країн ЄС. Участь у зустрічі в Брюсселі взяв також і головний український дипломат Дмитро Кулеба. Які ключові заяви пролунали та чи є зрушення у позиції провідних партнерів України? Підсумуємо зустрічі з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, вітаю. Питання. Ми вже не перший день і тиждень говоримо про тему ударів вглиб Росії. Що нового ми почули сьогодні на полях зустрічі у Брюсселі? Сьогодні верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та оборони Жозеп Борель, розмовляючи з журналістами, він стояв поруч з українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, власне, виокремив те, що він назвав новим, коли йдеться про допомогу Україні в обороні від російської агресії. Він сказав, що Україна почала отримувати від Європейського Союзу гроші на, власне, те, щоб Україна сама виробляла свою зброю у себе. І він сказав, що це нове. Тобто йдеться про досить серйозну суму, понад мільярд євро, мільярд і 0,4. Він сказав, що це нове. Коли йдеться про, скажімо, питання твердості підтримки України, то, напевне, нових заяв тут не було. Попри, скажімо, велике загострення на Близькому Сході, Україна сьогодні була все ж таки на першому місці в обговоренні міністрів закордонних справ Євросоюзу. І загалом, я би сказав, що від політиків лунає, скажімо, так, заклик до більшої твердості і чіткості, особливо зараз, коли Україна говорить про нові фронти на війні України з Росією і намагання переламати хід війни. Ось як про це говорили сьогодні Борель і Кулеба. Russia wants to bomb any European country. Росія хоче розбомбити європейську країну, щоб домогтись повної капітуляції. Тому системи протиповітряної оборони були критично важливі до літа. Вони ще більш важливі сьогодні. Зброя, яку ми надаємо Україні, має бути повністю використана, а обмеження мають бути зняті, щоб українці могли бити в місця, звідки бомбить Росія. Інакше зі зброєю нема користі. Ми хочемо уникнути становища, в якому громадськості заявляють, що в принципі ніхто не заперечує проти ударів вглиб Росії, але при цьому не здійснюються реальні кроки, щоб це дозволити. А реальні кроки полягають в наданні ракет і в дозволі, аби ми могли використовувати їх на російській території проти, підкреслюю, законних військових цілей.
Ну, принаймні, від Джозепа Бореля підтримка, власне, цьому дозволу прозвучала досить потужно. Богдане, ще одна тема, яка отримала нове дихання сьогодні, це відповідальності і втілення обіцянок. Ще на саміті НАТО у Вашингтоні один із високопосадовців Альянсу нам, журналістам, дуже відверто заявив, не все те, що обіцяють партнери Україні, врешті потрапляє на передову. Що ми почули про це сьогодні і чи лишається це вагомою проблемою? Знову ж таки, чи нове це? Війна – це постійні втрати, постійні проблеми, постійні втрати людей, втрати життів. І те, що потребує Україна як народ, який захищається від агресії величезного сусіда, очевидно, що потреби постійні. Чи вони всі задовольняються? Український президент Володимир Зеленський ще раніше, зокрема, американським журналістам в інтерв'ю для преси заявляв, що допомога надходить не вся, що вона затримується. Я особисто запитував українського президента у червні на саміті миру у Швейцарії, чи вирішена ця проблема. Він сказав, що фактично проблеми залишаються, ми їх вирішуємо, сказав він, але чи ми отримуємо все і чи отримуємо тоді, коли треба, він сказав ні. Сьогодні ж один з найбільших, можна сказати, таких найгучніших друзів України, міністр закордонних справ Литви, сказав також, що проблема є і не лише у затримках постачання, але і він сказав, що є випадки, коли постачається не зовсім справна техніка чи не належно підготовлена техніка. Ось як він говорив про це. This is very unfortunate, but we need to start asking very specific questions when the provinces are being made. Це дуже прикро, але я вважаю, що нам треба почати ставити дуже конкретні запитання стосовно того, що коли оголошуються обіцянки, і країна X обіцяє обладнання Y, а виявляється, що обладнання Y не придатне для використання, що воно потребує ремонту, і це забере дуже багато часу, щоб його доставити. Наприклад, у розмовах з українськими друзями ми дізналися, що певне обладнання, яке було обіцяно минулого року, буде поставлено лише у 2027 році, незважаючи на те, що розрахунки, і обіцянки, і оголошення, і заголовки вже були 2023 року. Ви знаєте, що обіцяють поставки, а на жаль, солдати на полі бою вимушені воювати з тим, що вони мають зараз. І запаси зменшуються. І як ви знаєте, в Путіна є надійні друзі. Північні корейці, іранці здатні постачати Росії, що вони обіцяли. Отже, є ця різниця. Часом ми розповідаємо гарні оповідання, щоб показати нашим громадянам, що ми борці за добро. Але коли приходить до постачань, то справа іноді зовсім інша. Богдан, у нас лишається буквально 40 секунд. Чи пропонує він, ЄС чи НАТО рішення цій проблемі? Українського міністра запитали, які причини цих проблем і затримок. Він сказав, що пояснення йому називають різні. Бюрократичні затримки, політичні протистояння всередині країн, навіть вибори в деяких країнах.